сестри мої, українці, знову тривога за долю нашої держави збирає нас тут, на цьому Майдані. Завоювання національної революції в Україні, освячені кров'ю героїв Майдану, опинилися під загрозою. Путінський режим здійснив військову інтервенцію на території української держави, віроломно порушивши базові угоди з перебування російського Чорноморського флоту на території України та вимоги Будапештського меморандуму щодо гарантування Україні безпеки після оголошення нею без'ядерного статусу в 1994 році. В суботу путінський режим оголосив Україні війну. До слова запрошую святих отців. З прикрістю ми можемо сказати, що Україна, на жаль, втягнута у військовий конфлікт. Поки що ще не стріляють, поки що ще не гинуть люди, але очевидно, що військова інтервенція вже почалася. Тому справді вся світова громадськість, все світове співтовариство є по стороні України, оскільки Росія є агресором. Роль церкви послідовна. Весь час протягом останніх трьох місяців церква, зокрема Українська греко-католицька церква, була зі своїм народом. Зі своїм народом вона залишиться і надалі. Якщо, не дай Бог, потрібно буде разом стати на полі бою зі своїми солдатами, зі своїм військом, Українська церква готова до капеланського служіння. Кожен громадянин України повинен бути готовий стати на захист своєї незалежної, вільної, суверенної держави. Церква завжди намагалася відстояти мир. Церква за будь-яку ціну намагалася не допустити кровопролиття. На жаль, жертви в Україні вже є, і кровопролиття не вдалося цілковито відвернути. Ми будемо далі продовжувати використовувати кожну можливість, аби зняти напруження у суспільстві та уникнути жертв. Діяльність Всесвітньої ради церков протягом останніх трьох місяців показала, що церкви повністю консолідовані. Ми ніколи не мовчали. Жодна неправда чи жодне насильство ніколи не було покрите мовчанкою церкви. Церкви завжди викривали неправду. Церква завжди захищала людське життя та людську гідність. Рада церков не тільки готова продовжувати цю діяльність, а ми абсолютно єдині. У той час, коли батьківщина в небезпеці, всілякі міжконфесійні суперечки, зокрема, якісь майнові питання чи інші елементи, які можуть бути предметом дискусії між церквами, мають стати осторонь. Ми зараз повинні об'єднатися і консолідуватися, щоб захистити свій народ і свою державу. Звертаюся до всіх вірних Української греко-католицької церкви та до всього українського народу. Зараз наш народ і наша держава перебувають у небезпеці. Ми мусимо стати на захист своєї держави, бути готовими навіть, якщо буде потрібно, покласти своє життя, щоб захистити суверенну, вільну, незалежну, соборну державу. І тут ми абсолютно єдині. Ми сьогодні повинні думати про те, що нас об'єднує. Наша держава багатонаціональна, багатоконфесійна, але ми всі мусимо сьогодні бути разом, щоб відстояти свою незалежну, суверенну державу. Блаженніший Святослав. Також хочу від себе додати, що конкретно що по Коломиї. Так само сьогодні не час дискутувати. Сьогодні влада міста, влада району, служба безпеки, міліція, дорожні служби, податкова міліція, коломияни. Всі маємо бути єдині. Того сьогодні мені приємно, що і ці всі служби сьогодні є тут. І ми вже всі стоїмо, як кажуть, всі разом, а не як гуси на пасовиську. Що Господь посилає нам оце випробування і досвід для того, що між нами якраз не було ще потрібної єдності. І я думаю, що це послужить для ще більшої консолідації українського народу, Сходу і Заходу. Хоча ми настільки миролюбні, що я знаю, що до нас, і я часто бував в Миколичині, у брата, приїжджає з Східної України. Нас ніколи цього не робили, але нас зробили ворогами. І сьогодні, я думаю, що якраз настане час показати, що ми всі єдиний український народ. І тим більше, що, звичайно, церква в особливий спосіб, і я думаю, і наші політики всі будуть докладати всього і всіх зусиль, щоб, не дай Бог, більше крові не проливалося.
Але я хочу згадати слова хлопця, котрий за день до смерті присилав своїм рідним смс-ку, що нація, котра не має синів, готових йти на смерть, не має майбутнього. Тому, слава Богу, наша нація має таких синів, має таких людей, але дай Боже, аби цього ніколи не сталося, щоб Захід швидше прореагував, щоб ці ми зуміли сконсолідуватися. Ради цього ми тут, ради того починаємо з молитви. І кожен хай задумається, бо ми в церкві зверталися, що наступає Великий піст. Те, що ми можемо зробити, це молитися, постити і не шукати, як казав Блаженніший сьогодні, якихось різних суперечок, котрі не допомагають справі. І хай ми завжди і надалі тому маємо залишитися єдиними. Всі державні структури, народні структури, люди, партійні організації, громадські організації, сьогодні не час, не пора зводити рахунки. І хай в цьому допоможе нам Господь Бог. Слава Україні! Героям слава! Знов прийшов час випробувань. Тяжкі новини, але є і радісні новини. Бо вже три військові частини чинять опір російським військам в Криму. Це льотний полк і два батальйони морської піхоти. Сьогодні розгорнутий мобілізаційний штаб вже в місті Коломиї. Вже скликають людей, військово зобов'язаний. Ми готові до всенародної мобілізації. І ми, я надіюсь, віче підтримає, будемо до цього закликати Верховну Раду України. Так само ми будемо підтримати ідею про виходу України з позаблокового статусу. Досить бути ніким і нічим в цьому глобальному і жорстокому світі. Я всіх закликаю до спокою. Ніхто не бере ніякої мисливської зброї і не їде в інші регіони України. Іде нормальний процес мобілізації. Всі військовозобов'язані повинні бути на місці і по першому поклику воєнного комісара прибувають в те місце, куди буде йому вказано. Я прошу, ніякого самоуправства, ніякого самостійних дій. Ми сьогодні підпорядковані Верховному Головнокомандуючому Збройних Сил України і Раді національної безпеки України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слово надається Геннадію Романюку та Ользі Беренецькій, які зараз відбувають до Києва на Майдан. Вчора коломияни одним із перших, напевне, в Україні озвучили вимоги до нашого керівництва, серед яких була негайна всенародна мобілізація, а також денонсація Харківських угод. Сьогодні вимоги наші стають ще більшими. Ми будемо вимагати введення негайно контингенту миротворчих сил від країн-гарантів. Але скажу вам чесно, що ми не повинні надіятись на країни-гаранти. Це показала наша революція. Поки ми чекали від них дій, нічого не було, поки самі не взялися за дії. Так, оголошена мобілізація. Але, на мій погляд, вона проходить дуже мляво. Вчора я тут на цій сцені озвучив те, що вимоги коломиян, рішення сесії міської ради буде озвучено на Майдані. І воно вже озвучено. На жаль, воно не було озвучено. Тому що представників Коломиї не допустили на сцену, сказали, не сійте паніки. Раніше нас називали провокаторами, тепер називають панікерами. Я би не хотів бути неправим,
Але мені здається, що якщо ми будемо так мляво проводити мобілізацію, а москаль уже за той час захоплює наші землі, порушує військові простори, вимагає скласти зброю негайно, і ми повинні працювати більш динамічно. Мобілізація стосується людей того віку мобілізаційного. Я особисто вже перейшов той вік. І багато тут є таких людей, які вже перейшли мобілізаційний вік, яких не будуть кликати. Але багато таких людей, як я, тут є багато серед нас таких людей, які з щитами, з палицями, з бітами, з коктейлями Молотова йшли вперед. Тому я впевнений, що такі люди знову підуть на передову. І якщо нам не видадуть зброю, ми будемо вимагати, щоб її видати, щоб захистити нашу землю. А якщо не будуть видавати, то ми будемо самі думати, як здобути цю зброю. А щоб нас не називали панікерами, то я хочу сказати, що коломияни несли своє завдання на Майдані, і одним із таких завдань була охорона моста кохання, чи моста закоханих. Коломияни цей міст частково знищили, підпалили його, підірвали, тому що з другого боку був беркут. І коли ми вночі стояли там, одної ночі поклялися, що якщо переможемо, то ми силами Коломиї цей міст відновимо. І сьогодні завдяки активістам, завдяки нам, коломиянам, завдяки міському голові, завдяки підприємцям, підприємець Снятина долучився, Томаш, підключився наш лісгосп, відправився сьогодні, машина відправилась з пиломатеріалами, з бруківкою, з інструментом. І наші коломияни там чекають на це все, щоб завтра, з понеділка, приступити до ремонту моста цього, насадити дерева там, поремонтувати лавочки. Панікери цього б не робили. Ми свідомі того, що ми приступаємо до ремонту міста Києві, і ми свідомі того, що за першим же наказом ми підемо в бій. Слава Україні! Героям слава! На жаль, так вийшло, що молодим людям на Майдані довелося показувати, що дійсно душу і тіло ми положимо за нашу свободу. На жаль, так вийшло, що ці молоді люди йшли проти зброї з палицями. На жаль, вони загинули. Загинули найкраще, загинули ті, у кого в очах не було тіні страху. Але, на щастя, на Майдані ще залишилися люди, які також готові йти у бій. І залишилися ці люди по всій Україні. І не треба боятися того, що зараз вводяться російські війська. Це їхня агонія. З часу перемоги Майдану, перемоги над Януковичем, почався крах Російської імперії. І запам'ятайте ці дні, в які ми стоїмо тут на Майдані. Нам випало нелегке життя жити тут, зараз, у ці дні. Але це також є щастя, тому що ми є те покоління, яке побачить крах Російської імперії. І цей крах вимріювали у своїх боївках і воїни УПА. Цей крах вимріювали січові стрільці. Цей крах вимріювали люди, які стоять зараз тут, які жили під тією системою. І, на щастя, є вже їх онуки, на яких не тиснула сталінська система, в яких немає того страху. І сьогодні ми готові здобути українську державу. Сьогодні ми їдемо до Києва. Якщо буде потрібна допомога на Сході, ми поїдемо і туди. І ми вдячні всім коломиянам за ту підтримку, яку ви надавали протягом усього перебування на Майдані. І вдячні киянам, які так само приходили і допомагали. Без вас нічого б не вийшло. Тому ми просимо тих, хто залишається в Коломиї, тримати порядок у нашій хаті, спільно з міським головою, спільно з активістами самооборони правого сектору. Ми знаємо, що Коломия скоро стане справді центром Європи. І ми їдемо туди, щоб наводити порядок так само в усій Україні.
здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Слава Україні! Дорогий Коломийський Майдане, всі шановні гості нашого міста, бачите зараз, що з усіх засобів масової інформації всюди, в церквах, костелах, синагогах, моляться священники різних конфесій, моляться за те, щоб український народ виборов того, що споконвіку бажали, бажав наш народ, бажав щастя, здоров'я, процвітання, благополуччя. Зараз той ворог, що мордував нас 70 років прошлому, в минувшому столітті, зараз перекнув свої лаби. Тим орлом шкарадним, що розірвав на ворона на дві сторони, тим мішком прибита зверху, він ото накрив свою дудурну голову і прийшов на нашу землю як загарбник, як останній злодій. Він бандит, він не в церкву не ходив, не вчився добре, ні за що не відповідає. Він прийшов зламати волю, зламати дух, зламати силу, зламати майбутнє нашого українського народу. Але світ вступився, але знаєте, хто є в житті? Саме найбільше болить своя рана, коли ти десь почув на своєму тілі кров. Тому нам треба своє боронити самим. Не чекаємо ні тих американців, ні тих німців, ні тих поляків. Не підтримують нас так просто морально, духовно. А в натурі ні. Нам треба бути одностайними, розумними. Я не кажу, що всі підуть зі зброєю якоюсь, чи всім дадуть автомати, калашникова, чи пемки, пістолета, чи якісь гармати. Але вам всім дано право таке. Одностайно вийти на площі, одностайно підтримувати. Старі бабусі і матері хай моляться, щоб Всевишній дав здоров'я всіх благ, щоб ми розумом поступили, а не дурю. Щоб ми вибороли те, яке має бути нашим, зараз нашим теперішнім, потім буде майбутнім для наших дітей і внуків. Щоб нам не встидно було, помираючи, перед смертній своїй агонії сказати: так, я прожив я чесно, я старався зробити якнайкраще, щоб було дітям добре, щоб моїх дітей і внуків теж розуміли. Всі зберемося на майданах, на своїх участках, не дамо ніяким поганям пройти, знищити нас, не дамо їм збити нас з доброї думки, з доброго току. Шануємо всіх, шануємо Україну, шануємо український народ, шануємо наше майбутнє. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі Коломийські майдани, дорогі брати і сестри, стоїмо на порозі Великого посту. Розпочинаємо завтра перший день Великого посту, і найбільша сила, найбільша потуга нашого життя – це тоді, коли ми молимось до Господа. Бо молитва – це є більша зброя від зброї желіза. Молитва нашого серця є більш прийнятна перед Господом. Але ми знаємо, що протягом віків український народ молився, але також і брав зброю в руки свої, щоб боронити нашу українську землю. Згадаймо нашого священника Української греко-католицької церкви, отця Августина Волошина, який зорганізував Карпатську Січ і, ставши президентом Карпатської України, став в обороні від різних зайд української землі на Закарпатті. Згадаймо нашого священника, отця Андрія Бандеру, який виховав провідника організації українських націоналістів і цілої нашої нації, Степана Бандеру. Згадаймо інших наших героїв, які протягом свого, можливо, короткого життя, але посвяченого цілковито Богові та Україні, віддавали його на жертівник свободи. І зараз наш час блаженніший Святослав звертається, щоб священники, які можуть бути і своїм народом як капелани, також були із групами тих депутатів Верховної Ради, із групами наших активістів Майдану і їхали на Східну Україну, щоб вони не сиділи тільки тут в Коломиї по домах і розказували про Україну на місці. Про Україну треба говорити також в Харкові, в Донецьку, у Черкасах, Чернігові. Треба їхати по Україні. Я розумію, що не всі можуть поїхати, але є заміна. Є священник, який може лишитися, а інший може їхати. І тому, покликаючись на звернення блаженнішого Святослава, я звертаюся до всіх священників Української греко-католицької церкви. Хто може, хай відгукується на прохання Майдану,
Тому що будуть їхати групами наші активісти Майдану на Східну, на Велику Україну. В Дніпропетровськ, в Кривий Ріг, у Харків. Якщо треба буде їхати в Крим, поїдемо в Крим. Але це, дорогі у Христі, мусить бути важливе для нас. Для нас, які тут в Галичині говоримо про героїзм, про мучеництво наших героїв, а деколи не можемо зрушити з місця і піти з своїм народом на Велику Україну, щоб там що чинити, щоб там провести молитву, щоб там поблагословити той народ, який прагне істини. Народ хоче знати правду. Ми знаємо, що багато людей живуть у тьмі, вони не знають правди. Священники, ми покликані насамперед проповідувати Євангелію і правду Божу. В наш час ми можемо також проповідувати і правду нашої України, нашої рідної землі. Ми до цього покликані. Ми коли присягали перед Богом, коли нас освячували, то ми присягали на вірність Богові і нашому українському народові. Я не знаю, де священники з Православної церкви Московського патріархату, які ні разу сюди не вийшли і своїм народом не помолилися за цей народ. Я не знаю, де інші священники православного Київського патріархату, які десь один-два прийде і стануть. Де вони є? Я хочу їх тут бачити. Ми закликали всіх, щоб всі священники об'єднувалися і щоб тоді була можливість розподілити, хто куди може їхати. Бо знаєте, говорити в церкві чи на кухні, чи своїми парафіянами десь там зібратися і говорити про якийсь героїзм, про нашу дух, про нашу відвагу – це одна річ. І це є пусті слова. Тоді, коли народ потребує, щоб священники були на Великій Україні, де ці священники? Я хочу бачити так своїх приятелів, тих друзів, щоб ми разом з ними поїхали на Майдан, а нам скажуть там, в Києві, на Майдані, куди ми маємо направлятися. Ми не можемо тільки прикрити себе Христом і говорити тут, де ще нам нічого не загрожує, про якийсь великий героїзм нашого серця. Треба йти з народом туди, де є найбільша небезпека. І тому, дорогі у Христі, я думаю, що ви мене в цьому підтримуєте, так? Так! Я благаю також усіх вас, молодих хлопців, молодих чоловіків, які мають відвагу у своєму серці. З молитвою до Бога плекайте мужність, щоб ви були незламні духом і тілом. І щоб ви на заклик нашого Майдану у Києві рушили у Київ і без хаосу, без різного роду якихось там повчань слухали того, що говорить провід. Там є на Майдані основний провід. І не треба творити всяких отаманів і вождів. Бо дехто хоче собі зробити тепер рекламу, що він великий герой. Не потрібно цього. Треба їхати туди і слухати, що говорить провід. Ми не маємо права плекати якоїсь зневаги чи ненависті до росіян. Ми маємо любити усі нації. Ми маємо любити всіх росіян, які підтримують в нас у такій важкій боротьбі проти тої злочинної банди Темряви Межигірської, яка втекла, скрилася, але закликає до повстання, бо він, бачите, він каже, я буду говорити тільки з українським народом, но не з цими подонками і бандеровцями. Так подивіться, що туди приїхало багато людей російськомовних. У правому секторі, коли я приходив вночі до цих хлопців, я говорив з ними, там рідко хто до мене говорив українською мовою, але ми всі обнімалися, ми всі стояли. І тому я вас дуже прошу, тепер у ці дні з відвагою, з потугою і силою ми повинні об'єднатися як один міцний кулак і їхати на Майдан і чітко виконувати накази, які даються на Майдані провідниками нашого національного спротиву. Не слухати всяких людей, які підбурюють щось інше говорять. Слухати тільки ті накази, які приходять із сцени Майдану. І там ви зрозумієте, для чого ми покликані. І тому нехай Господь Бог благословить нашу Коломию, благословить усіх наших людей, які з відвагою і з мужністю у серці підуть і стануть на захист нашої скровавленої, багатостраждальної української землі. Слава Україні! Дякую. Попросили оголосити. Учні і вчителі загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 зібрали кошти в сумі 7420 гривень і передали родині загиблого на Майдані героя Ігоря Ткачука. А зараз слово має депутат міської ради пан Любомир Глушков.
Шановна українська громада, шановна Коломийська громада, сьогодні, як багато років тому, знову на українську землю вступив загарбницький чобіт загарбницьких військ. Ми повинні чітко дати їм зрозуміти, що ми готові стояти і боротися за незалежну, унітарну, єдину українську державу. І ми це обов'язково зробимо. Ті два карлика, які сидять там, у Кремлі, які опробували свої методи на Грузії, нехай знають, що це не Абхазія і не Осетія, що це є Україна, яка готова дати належну відсіч будь-якому загарбнику, незалежності, хто він є і звідки він походить. Я переконаний, що ми сьогодні, як ніколи, повинні бути згуртовані, повинні бути готові виконати будь-яку вказівку, яка поступить від українського, саме нашого уряду. Я тішуся тим, що сьогодні українські вояки, які фактично перебувають в оточенні і ізоляції там, у Криму, готові захищати українську державу, наші національні інтереси, готові залишатися вірні присязі українському народу. Я звертаюся сьогодні до братів українців Сходу і Півдня, Криму. Ми є єдина українська нація, ми є єдина українська держава. Не піддавайтесь там на провокації, не слухайте те, що розповідають, що нібито йдуть бандерівці і наводити свої порядки. Ми жили і будемо жити разом в одній суверенній, демократичній правовій державі. Наш шлях – це шлях Європейського Союзу. Наш шлях – це шлях до НАТО, бо саме НАТО може гарантувати нарешті безпеку українській державі. Ми бачимо, що не дуже вже всі кинулись так нас захищати. Тому саме перше, ми повинні стати на захист цієї держави. Я закликаю вас до злагодженості, до спільних дій, виконувати всі вказівки, які будуть надходити від Ради національної безпеки, від Міністерства оборони, і всіма своїми діями сприяти тут діяльності мобілізаційного штабу. Я переконаний, що, як і багато років тому, Україна знову стане і відстоїть свою незалежність. І у цьому ми повинні бути єдині. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Всяка перемога дається великою кров'ю. Але доки буде литися кров українських людей, із-за чиїхось забаганок, агресивної політики того північного сусіда, я не буду говорити про історію, але скажу, всюди, де ступав кований російський чобіт, з метою загарбницьких воєн, з метою агресії, всюди лилася кров. Але думаю, що на цей раз, коли весь світ заявляє свій яскравий протест проти агресивних дій, ворожої політики цього нашого так званого північного сусіда. Ні, це не російський народ. Народи ніколи ми з собою не сварилися. Сварили їх правителі, сварили їх ті великодержавні шовіністи, які завжди хочуть влади, хочуть крові, хочуть зіткнути народи ми з собою. Наші дні нелегкі. І вам нікому не буде соромно, ні вашим дітям, ні вашим внукам. Тому що ви на цьому Майдані, Майданах Києва, українські громадяни на Майданах багатьох міст простояли дуже багато діб, дуже багато годин. І стояли не задармо. Тому що ми хочемо нашої держави, незалежної, суверенної, унітарної української держави. Ми просимо вас від страйкового комітету, від штабу національного спротиву слідкувати за всіма оголошеннями, за засобами масової інформації нашими, за будь-якими повідомленнями.
Ми, напевно, не збиратимемо кожного дня вічі. Збиратимемо їх тільки по необхідності. Цей тиждень, тобто наступний після неділі, це тиждень гідного пошанування пам'яті геніального пророка української нації Тараса Шевченка. Ви бачите, що тиждень посту першого збігся саме з відзначенням пророка, генія українського народу, 200-ліття якого ми святкуємо в цьому році. Тобто 9 березня, пам'ятаєте, я його вже не називаю президентом, він ворог українського народу, заклятий ворог, бо через нього пролилася кров, і хто знає, чи не буде литись і далі. Він оголошував День примирення. День примирення наступить, але цей День примирення наступить без нього. Тому наступний тиждень в місті буде проведено чимало заходів на гідне пошанування Тараса Шевченка. Кожного дня в Народному домі проходитимуть заходи. Ці заходи готують студенти наших навчальних закладів, загальноосвітніх шкіл. І 9 березня тиждень шевченківани увічниться флешмобом біля пам'ятника Тарасові Шевченку о 12 годині, де кожен бажаючий з молоді, дорослих, зможе прочитати уривок, кілька рядків незабутніх Тараса Шевченка. Бо Тарас Шевченко завжди виступав проти тої москальноти, не проти російського народу, а проти москалів, проти великодержавного шовінізму, проти руського православ'я. Тому о 12 годині запрошуємо до пам'ятника Шевченку. Ми український народ, і ніякому ворогові не вдасться розсварити народи. Шевченко сказав: борітеся, поборете, вам Бог помагає. Слава Україні! Шановна громадо, а тепер, будь ласка, послухайте, як ми оформулюємо наше звернення. Звернення учасників всенародного віча в місті Коломиї до Верховної Ради України як вищого легітимного державного органу. Ми, учасники всенародного віча в місті Коломиї 2 березня 2014 року, відзначаючи фактичний початок військової інтервенції з боку Російської Федерації на територію України, вимагаємо від Верховної Ради України. Перше. Негайно звернутися до держав-гарантів непорушності державних кордонів України, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Китаю та інших сусідніх країн, до Ради безпеки ООН та ОБСЄ увести міжнародний миротворчий контингент на територію України з метою усунення загрози державній цілісності України та забезпечення громадянського спокою та захисту громадян України. Друге. Вважаємо, що вторгнення військ Російської Федерації на територію України є віроломним порушенням нею всіх міждержавних норм і законів, спрямованих на мирне співіснування світових спільнот. Агресивні дії путінського режиму фактично вивели Російську Федерацію з умов Будапештського меморандуму, а московські війська не можуть входити до складу миротворчих сил, як такі, що вчинили військову агресію проти України. Третє. Враховуючи військову агресію з боку Російської Федерації, недотримання нею міждержавних норм і зобов'язань, Україна має всі підстави відмовитися від свого позаблокового статусу з подальшим визначенням своєї участі у Північно-Атлантичному альянсі як єдиному гаранту безпеки у світі. Четверте. Ситуація, яка склалася, вимагаємо закрити кордон з Російською Федерацією, через який йде масове проникнення путінських бойовиків та спецпризначенців, що провокують безчинства з боку п'ятої колони в Україні, дестабілізують ситуацію в окремих регіонах України, сіючи хаос і безлад. Станьмо як один на захист української держави. Російський фашизм не пройде. Слава Україні! Велика достойна
майданівська родина. Сьогодні о 6-й годині ранку велика група коломийських націоналістів, в тому числі значна частина самооборони, виїхали по мобілізації в місто Івано-Франківськ. Але поки там іде стадія очікування на накази, я з узгодження з друзями вирвався сюди на хвилинку на цю сцену, уповноважений дещо сказати, ну і одразу зараз знову ми повертаємося з друзями у Івано-Франківськ. Отже, безперечно, всі ми, не сумніваючись ні хвилини у нашій перемозі, хочемо скористати нагоду цього віча, такого велелюдного, щоб задекларувати вам положення, що таке наша самооборона і скільки вона буде існувати і для чого вона. Ми хочемо вам сказати, що самооборона після нашої скорої, швидкої перемоги, безумовної, буде діяти як контролюючий орган всіх гілок влади у місті Коломиї. З усіма скаргами на всі несправедливості просимо звертатися до нас. Ніхто нікому в Коломиї більше не платить ніякого рекету, ніякого бандитизму в Коломиї більше немає. В тому часі, коли ми будемо від'їжджати зараз на вказані для нас місця, у нас є таке невеличке прохання. Ми хочемо, щоб ви, громада, на місці допомогли нам добити оцю гідру оцих регіоналів. Ми будемо з ними там боротися, а ви, будь ласка, добийте їх тут. Ще значна частина їх залишилася при владі, і я прошу вас вислухати оцей список і волею вашого народного голосування, щоб ці люди були усунені зі своїх посад. Взагалі, на майбутнє ми будемо збирати отут нашу Верховну Раду міста Коломия, ми самооборона, і в живому голосуванні підняттям рук будемо висувати свої вимоги до влади, а наша влада змушена буде ці вимоги виконувати і звітувати перед нами про їхнє виконання. Тому що в Конституції чітко написано, що влада в Україні, найвищим органом влади, є український народ. Наразі поки що список. Дивіться, от у нас є навіть, ми підготували з друзями, резолюція народного віччя в місті Коломиї від 2 березня 2014 року. Враховуючи криваві події, які відбулися в Україні, що були зумовлені антидержавною та корупційною політикою партії регіонів, вимагаємо від членів цієї злочинної партії, які ще до цього часу займають керівні посади в органах державної влади, в установах, закладах, організаціях, негайно звільнити займані посади. В першу чергу це стосується Панчука Романа Теодоровича, першого заступника голови Коломийської райдержадміністрації, він же голова Коломийської міської організації партії регіонів. Принципово не виходить і сказав, що не вийде ніколи з партії, з ідейних переконань. Колобницького Богдана Богдановича, секретаря Коломийської міської ради, який обманним шляхом зайняв цю посаду, оскільки при обранні з трибуни сесії заявив про припинення членства у цій партії, хоча і надалі в ній залишався, і цьому є відповідні докази. Ось є сайт офіційний партії регіонів Коломиї, ось є за 6 листопада. Коломийські регіонали взяли участь в урочистостях, ось з цього боку зараз дивіться. Ось 31 липня секретарем Коломийської міської ради обрано регіонала Богдана Колодницького, офіційний сайт партії регіонів міста Коломиї. 6 листопада член Коломийські регіонали взяли участь в урочистостях з дня нагоди Дня працівника соціальної сфери. Член партії Богдан Колодницький виступав. Фотографія, стаття. Ну і не забудемо ще, що 15 жовтня на оцій, коли провели семінарну раду на базі Коломийських районної та міської партійних організацій, привітав їх всіх, хто би ви думали, почесний гість, голова Коломийської РДА Михайло Михайлович Негрич.
дружить у нас по засосам з регіоналами. А пану Богдану Клубінському я би хотів нагадати, що на сесії міської ради він урочисто при всіх сказав: «Я складаю з себе повноваження секретаря, дозвольте мені залишитися простим депутатом». Але через пару днів якось так про це забув, напевно, жінка йому не дозволила цього зробити. Нагадаю, пане Богдане, мужчина куштує рівно стільки, скільки куштує його слово. Соромно. Не за те, що ви надурили, це ваша справа, за те, що ви слова мужчини не дотримали. Для мене ви не мужчина після цього. Хоча підсів до мене після цього, каже: «Пане Юрію, можна я сяду біля вас?» І півгодини розказує, який він хороший, як він Україну любить. Наступний. Григорчук Галина Петрівна, начальник управління Пенсійного фонду України в місті Коломиї та Коломийському районі. Якубовська Оксана Ярославівна, директор Коломийської загальної школи номер 7. Білейчук Роман Васильович, головний державний інспектор державного архітектурно-будівельного контролю по місті Коломиї і Коломийському району. Ромчику, гнида ти! А я то думаю, як ти такий молоденький так швидко на таку велетенську посаду вирвався? Молодий, зелений! Знав, кому добре лизнути. Здійснення контролю за виконанням цієї резолюції доручити міській самообороні та правому сектору. Резолюцію віче надіслати Коломийському міському голові Ігорю Слюзелю для вжиття негайних заходів реагування. І останнє, шановна громада, дякую, ще одну секунду. Дивіться, скоро у нас дуже велика така суперечлива дата, вона називається 8 березня. І дуже довго ми сперечалися, чи варто цей день там вшанувати, чи не варто, чи він там жидівський, чи не жидівський. От від імені нашої самооборони я хочу вам задекларувати, дорогі жіночки, цей день віднині ваш і тільки ваш. Ви маєте повне моральне право в цей і тільки в цей день привітати всіх своїх отих вродливих і мордатих бугаїв, чоловіків, які жодного дня не були на Майдані. Слава Україні! Слава! Всі за цю резолюцію проголосують, здається. Одностайно дякую. Пробачте. Значить, не тікайте. У мене, відповідно, є пропозиція. Ми дотепер у нашій державі практично ніхто не давав у відставку. Тому, бодай на Коломийському рівні, прохання до пана Юрія, пана правих сектору і інших, незважаючи на партійні приналежності чи на громадські, якщо хтось колись з керівників порушить обов'язок перед громадою, приучити їх подавати у відставку. І я думаю, що громада це підтримає, а вони мають бути як виконавчий комітет. Обіцяємо вам, і самооборона, і правий сектор – це є позапартійні і надпартійні організації. Ми всі позапартійні люди, ми служимо не жодній партії, ми не служимо, ми служимо тільки українському народу і Коломийській громаді. Правий сектор – це організація, яка стоїть на засадах українського націоналізму. А ми всі бандерівці. Дякую. Слава Україні! Слава!